Історичні рішення далі від Москви та розвиток на місцях. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні у випуску. Ми розкажемо про таке. Звернення президента про сучасне минуле. Небезпечна хвороба. Кір атакує. Дорога – дорога. Хто робитиме проект за 21 мільйон? Субвенційні кошти. Відновлення соціальних об'єктів. Чи буде спортзалу та які проекти реалізували? Розвиток населених пунктів Рахівщини. Історичний матч. Динамо минає амбіції прем'єр-ліги. Також про те, що кажуть у Вселенському патріархаті про патріархат московський, про міжнародні зустрічі та допомогу, прогнози для України, робочі та депутатські зібрання. На найвищому рівні відбулася зустріч очільника України та Німеччини, тож з цього і починаємо. Президент України Петро Порошенко подякував генеральному канцлеру Німеччини Ангелі Меркель за постійну підтримку України. В свою чергу Ангела Меркель висловила підтримку Україні, засудила вибори в непідконтрольних Києву районах Донбасу та виступила за продовження санкцій Євросоюзу щодо Російської Федерації. Лідерка ФРН заявила про продовження надання Україні фінансової та технічної допомоги в реформуванні економіки. Вона також сказала про зацікавленість німецького бізнесу інвестувати в Україну і закликала офіційний Київ активізувати боротьбу з корупцією. А в Національному банку припускають, що Україна до кінця 2018 року може отримати транш від Міжнародного валютного фонду у межах 1,5-2 мільярдів доларів. Головною умовою для отримання цих коштів є ухвалення Україною бюджету на 2019 рік. Після рішення уряду про підвищення ціни на газ, МВФ оприлюднив заяву, згідно з якою Міжнародний валютний фонд і Україна досягли угоди про нову 14-місячну програму підтримки економічної політики «Стендбай», яка замінить програму розширеного фінансування, що завершується у березні наступного року. У Європейському банку реконструкції та розвитку оновили прогноз зростання валового внутрішнього продукту України за підсумками 2018 року до 3,5%. Про це повідомляється в звіті «Регіональні економічні перспективи». Банк прогнозує зростання української економіки на 3,5% у 2018 році і на 3% в році 2019, в порівнянні з 2,5% у році минулому, йдеться у повідомленні. У звіті також відзначається, що швидший темп зростання реальної заробітної плати та грошових переказів стимулював споживання серед населення, а інвестиції в основні фонди продовжували досить швидко зростати протягом перших двох кварталів цього року, хоча й повільніше, ніж в той же час в період минулого року. Загальна інфляція протягом перших 9 місяців 2018-го становила майже 11,5%, в порівнянні з попереднім роком, що набагато вище середньострокового ліберального рівня в 5% плюс-мінус 1 процентний пункт. Під економічними санкціями Кремля опинились 127 українських народних депутатів. Документ, який офіційна Москва називає, цитую, відповіддю на недружні такі дії України, що суперечать міжнародному праву, кінець цитати, передбачає замороження коштів, цінних паперів та майна в Росії, що належать цим фізичним та юридичним особам, а також заборону на виведення ними капіталу за межі Російської Федерації. Серед 322 українців, які потрапили під російські санкції, 127 народних депутатів України 8-го скликання. 44 від блоку Петра Порошенка, 23 позафракційні, 21 від Народного фронту, 20 від Радикальної партії Олега Ляшка, 6 від Батьківщини, 6 від Самопомочі, 4 від Волі народу, 2 від Опозиційного блоку та 1 від Відродження. І на цьому тижні стало відомо, що Служба безпеки України викрила російські спецслужби на вербуванні родичів українських військових представниками ФСБ Російської Федерації, ЛНР, ДНР, близьких родичів українських військовослужбовців. Оперативники спецслужби встановили, що дружини трьох офіцерів Збройних сил України були завербовані під час перебування у своїх батьків у Російській Федерації та на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. На жінок здійснювався психологічний тиск, їм погрожували забороною в'їзду та виїзду в'язницею, утисками батьків. Внаслідок вони надали письмові згоди на конфіденційне співробітництво із обранням псевдонімів. Після повернення на підконтрольну українській владі територію жінки співпрацюють зі слідством та дають покази щодо обставин їх вербувань та отримання завдань. Служба безпеки України нагадує, що за вчинення злочинів за частиною 1 статті 111 «Державна зрада» передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін до 15 років.
Ієрархи українських церков зараз в очах Константинополя мають однаковий статус. Ієрархи Вселенського престолу. Нещодавне рішення Синоду Вселенського патріархату скасувало юрисдикцію російської церкви над українським єпископатом. Відтак нині всі православні архієреї України вважаються служителями Вселенського престолу, незалежно від того, до якої з трьох церков вони належали раніше. І повинні чекати на директиви Константинополя щодо своїх подальших дій. Про це заявив впливовий архієрей Константинопольської церкви, представник Вселенського патріархату при Всесвітній раді церков. Доктор богослов'я архієпископ Тельміський Іов Геча. І в продовження теми далі дивіться про таке. Геть від Москви. Президент привітав українців зі століттям утворення Західноукраїнської республіки і закликав згадати суворі уроки минулого. Коли через внутрішній розбрат різних політичних сил, не здатних об'єднатися навіть на тлі російської агресії, на початку ХХ століття країна втратила омріяну державність. Як наслідок пережила Голодомор, великий терор, депортації, русифікацію, нищення української мови. Петро Порошенко заявив, українська влада більше ніколи такого не допустить. Нічого подібного в нашій історії не повториться. Ми цього не допустимо. І на відміну від наших далеких попередників, ми зберегли державу. Так, безвідповідальних політиканів не бракує і сьогодні, але є відповідальна влада. І головне – потужна українська нація, яка збудувала сильну армію, яка йде своїм шляхом, яка впевнено крокує геть від Москви, геть від імперії, до єдиної родини європейських народів, до Євросоюзу та НАТО. Європрагнення Україна закарбує в Конституції, пообіцяв президент, і це стане логічним продовженням таких здобутків, як безвіз та угода про асоціацію. Курс на віддалення від Москви також залишиться незмінним. Справедливість торжествує. Воїнів Української повстанської армії визнали нарешті учасниками національно-визвольних змагань. Пройшла декомунізація, і карту України очистили від більшовицько-радянських назв, і на смітник історії відправили комуністичну партію. Ми вжили не показових, а результативних заходів зі зміцнення української мови в освіті, на радіо і телебаченні, у книговидавництві та в кінематографі. І в першому читанні прийняли новий закон про посилення ролі української мови як державної. Кількалітні переговори дали великий результат. Вселенський патріарх ухвалив рішення надати автокефалію Православній церкві в Україні. Спільними зусиллями з його всесвятістю ми повністю перекреслили зазіхання Москви на Україну як нібито канонічну територію Російської церкви. Армія, мова, церква – це не гасла. Це стратегічна рамка, це чіткий орієнтир, це конкретні справи. І щасливий, що є чим прозвітувати перед вами. А 31 жовтня під час зустрічі з представниками бізнесу президент заявив, що Україна взяла на себе обов'язки зрівняти внутрішні і зовнішні ціни на газ ще у 2008 році за підписом прем'єр-міністра того часу. За його словами, розрахунки по старих кредитах наразі складають 54 мільярди боргу. Цитую, меморандум з МВФ підписали 31 жовтня 2008 року, рівно 10 років тому. Дивно, що опозиція не святкує цю урочисту дату, сказав він. І далі цитата, хто на той час був прем'єр-міністром, я називати не буду французькою. Це звучить так, Шершель. Але хто б там не був, подібні зобов'язання носять не персональний, а міжнародно-правовий характер, хоча брали одні, а виконувати мають інші, додав Петро Порошенко. З 1 листопада ціна зросте на 23,5% для газопостачальних компаній, складе вона 8550 гривень за 1000 кубометрів. Про те, до яких акцій призвели рішення про подорожчання газу та що пропонують закарпатці, дивіться далі. Ужгородець пан Іван – пенсіонер та інвалід першої групи. Чоловік все життя працював будівельником. Нині має проблеми із зором. Кожні півроку близько 1500 гривень витрачає на ліки, а загальний бюджет, за який живе щомісяця, пенсія – 2800. Користувався субсидією, однак з травня цієї пільги його позбавили. Я пішов узнати, що і як. Вони мені сказали, тобі не положено, тому що в тебе син прописаний. А син уже 20 років живе своєю сім'єю. Виходить так, що накладно. А якщо тепер газ мені треба буде платити, я посчитав, хоча б 2,5 тисячі. Що в мене останеться? Молодший син чоловіка вже 20 років проживає з дружиною, однак прописаний у батьківській хаті. Виписувати сина чоловік не хоче, каже, це тільки спричинить розбрат у родині. Та що робити, не знає. То не діло.
Вони уничтожають нашу націю повністю. Схожа ситуація і в пані Надії. 8 років жінка користувалася субсидією, та цього року дізналася, пільги вже не отримає. Кажу, тобто чого не виходить? Тому не виходить, що у вас дочка замужем? Кажу, так, заміж вийшла, вона 5 років як вийшла. Ну, а по новому закону не виходить. Бо треба доход зятя. І дочки тут, і невістка там, і зять тут, і син там. Я не розумію, як. Пані Надія розповідає, субсидія рятувала, особливо у зимовий період. А цьогоріч зі зростанням цін на комунальні просто не впорається. Юристи ж кажуть, численні зміни у наданні субсидій передбачають, що пільга надається на зареєстрованих осіб у помешканні. Однак, кажуть, вихід є. Хіба що для сім'ї пана Івана. Є така ситуація, коли зареєстровані особи, однак вони не проживають, то в виняткових випадках на підставі акту обстеження відповідна комісія при органах праці соціального захисту, органі місцевого самоврядування може надати непрацездатним особам відповідну субсидію без врахування тої особи, яка є зареєстрована. Я рекомендую звернутися з таким відповідним актом, написати заяву. Тож виходить, доходи жителя враховують двічі при наданні пільги за місцем проживання та за місцем реєстрації. В соціальному захисті населення кажуть, є серед нововведень позитивні зміни. На понаднормову площу житла такими громадянами, які отримують пенсію в зв'язку з втратою годувальника, які отримують пенсію по інвалідності, які досягли пенсійного віку і отримують пенсію за вислугу років, і які отримують державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Якщо людина має будинок більше, ніж 200 квадратних метрів чи квартиру більше 120, однак в ньому опалювальної площі менше, то теж з'являється право на субсидію. А є площа опалювальна чи ні, встановлює Газбуд. На загальних умовах можуть отримати пільгу ті громадяни, в яких є заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску з вини роботодавця. Змінилися і терміни призначення субсидій. Тепер субсидія призначається з місяця звернення до кінця опалювального сезону, до 30 квітня. В кого є індивідуальне опалення, це практично у нас всі мешканці області, до 15 квітня. І розраховується управліннями соцзахисту окремо на опалювальний період і окремо на неопалювальний. Не можуть отримати субсидію громадяни, які мають заборгованість у виплаті аліментів, а заробітчани, що сплачують податки, мають змогу пільгу отримати. Варто додати, за 9 місяців року правом на одержання житлової субсидії та оплату житлово-комунальних послуг вже скористалося майже 115 тисяч закарпатських домогосподарств. Однак з 19 жовтня Кабінет міністрів вирішив підвищити ціну на газ для населення. Так, з 1 листопада ціна зросте на 23,5%. Згідно з прийнятою постановою, ціна газу з 1 листопада складе 8 гривень 55 копійок за кубометр. Я маю 46 років трудового стажу. Я маю, знаєте скільки? 1836 гривень. 6 гривень мені повисили 3 місяці тому. 6 гривень. Можу я на тих 6 їхньої добавки і комуналку заплатити, і хліба купити, і ще й тварин покормити. Із жахом закарпатці чекають нових квітанцій та сподіваються, що принаймні погода буде до них прихильною. І до інших подій, як стало відомо журналістам М-студіо з власних джерел, Кабінет міністрів підтримав подання голови Закарпатської обласної адміністрації на звільнення голови Мукачівської райдержадміністрації Сергія Гайдая. Нагадаємо, на минулому тижні стало відомо про те, що Служба безпеки України позбавила Сергія Гайдая доступу до державної таємниці, що означає звільнення з посади ще в липні цього року депутати Мукачівської районної ради. Визнали роботу голови Мукачівської райдержадміністрації Сергія Гайдая щодо стану ремонту та утримання доріг незадовільною. Ну, а почався цей тиждень трагічними подіями. Мова про захворювання на кір. З початку поточного року в Мукачівському районі зареєстровано 224 випадки захворювання на кір у 42 населених пунктах. Майже 73% з числа осіб, які захворіли, це діти до 17 років. Їх 163. 27 жовтня в Закарпатській обласній дитячій лікарні помер 12-річний хлопчик Іван Кампов із села Страбичово. Дитину доставили в лікарню 27 жовтня вранці, вже після обіду, близько 15-ї години, хлопчик помер в реанімаційному відділенні. У нього діагноз. Прийшов до своєї бабусі, і вона зразу пішла до лікаря, до їхнього лікаря, який виписав їм, це приписав. Лікування. Вони пішли до лікаря в понеділок, сказав, що починається ангіна, треба давати про всяк випадок антибіотики, і за температуру це ці протизапальні.
Дослухавшись до рекомендацій, продовжувала лікування у домашніх умовах у ніч з п'ятниці на суботу. Стан дитини значно погіршився, і зранку близько 7 години бабуся з сестрою привезли його до лікарні. Там його оглянули, оформили і поставили у бокс. Дали йому спочатку 3 укола. Йому не робили ніякі аналізи, нічого. Хлопчика перевели до реанімації, проте його стан тільки погіршився. Були прояви виражені дихальної недостатності, серцево-судинної недостатності, різке порушення кровообігу. Треба було переводити дитину на штучну вентиляцію легень, підтримувати штучну функцію організму, але спасти дитину не вдалося. Попередньо лікарі діагностували в нього кір, стверджують, що дитина не мала щеплення. Були прояви такі, як при корі зустрічається, але цей стан був прогресивний, прогресивно йшли погіршення буквально на очах. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом смерті дитини. Триває наразі і службова перевірка. Факт того, чому дитина не була щеплена, чи відповідає це дійсності, наразі перевіряють. У нас створена комісія, в котру залучені провідні фахівці, і ми, лікарі, зробимо все для того, щоб належним чином оцінити і стан поступлення дитини, і призначені лікування, і на амбулаторно-поліклінічному рівні, і на стаціонарному рівні, і, безумовно, якість тої медичної допомоги. Ну і на Закарпатті наразі вже зафіксовані 2 летальні випадки, коли від кору гинуть діти. Наступна історія, на щастя, має хороший кінець, однак тут теж є чимало запитань. Ірина Ковальчук продовжить. Це пан Євген Мукачівець, 12-річна донька якого захворіла на кір. Сімейний лікар після 5-денного перебігу хвороби, коли стан дитини погіршився, виписав направлення дівчинці в інфекційне відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні. 26 жовтня, це була п'ятниця, це вже був 6-й день перебігу нашої хвороби. Дитина була в досить важкому стані. О 12 годині ранку ми звернулися в приймальне відділення інфекційного захворювання. Лікар, яка на той час працювала, на жаль, не знає прізвища, фамілії, відмовила в прийнятті дитини на лікування в інфекційне відділення. У обласній дитячій лікарні підтвердили факт звернення хворої дитини. Лікар сказала, що у вас дійсно кір, ще 2-3 дні буде температура, бо кожна інфекційна хвороба має початок, розгар і кінець. Переступити і пришвидшити цей процес ми не можемо ніяк. І вам показано лікування амбулаторно під наглядом сімейного лікаря. У нас є протоколи лікування корі, і оскільки дітей хворих на кір дуже багато, однозначно, що цей діагноз не є 100% стаціонарний. В основному більшість дітей, більше 90% лікуються в амбулаторних умовах. І є чіткі покази для госпіталізації. Це обично діти до року, це діти із соціально неблагополучних сімей, це діти із закритих дитячих закладів, інтернатів, дитячих будинків і діти з ускладненнями. Віра Соловйова запевнила, потреби у госпіталізації у даному випадку не було. Каже, у батьків виникла підозра про ускладнення перебігу хвороби пневмонію, проте фахівці не підтвердили діагнозу. Лікар оглянула дитину, сказала, що даних за пневмонію вона не бачить, але за наполяганням батьків треба було їм дати 100% спростування. Ніякий добросовісний лікар, який ні за які гроші і ні під нажимом ніяких скарг не дозволить собі відправити дитину на рентгенобстеження в поліклініку, де є 200-300 відвідувачів одночасно. Ми не маємо права наражати їх на таку небезпеку і інфікування. В стаціонар однозначно ми не можемо, там новонароджені діти, але батьки були дуже настойчиві, і у нас є такий резервний кабінет, яким ми користуємося дуже рідко, відкрили той кабінет. Батько дитини запевнив, що донька вакцинована, проте лікарі кажуть, не згідно календаря щеплень. Ця дитина не була вакцинована, вона була в перший рік, там, здається, одна вакцинація, а перед школою батьки, теж не знаю, наскільки вони, наскільки вони грамотні, але була відмова від вакцинації. Одна вакцина у нас не дає повного захисту, так як всі речі, якщо треба 2 слої краски, значить 2 слої краски, якщо треба 2 прийома цієї вакцини, значить, треба дати 2 дачі вакцини для того, щоб мали ми імунітет.
Варто додати, незважаючи на повне завантаження ліжок у інфекційному відділенні, при необхідності направляють хворих з Мукачева та району в стаціонар Мукачівської ЦРЛ за домовленістю. Проте батько дитини вважає, що його дочці не надали медичної допомоги належним чином і родині довелося залишитися з проблемою небезпечного захворювання сам на сам. Стан дитини погіршувався з п'ятниці на суботу. Дитина не пила, не їла, говорити не могла. Ночні конвульсії, температуру збити не могли. Це шостий-сьомий день перебігу хвороби. Сьомий день знайома медсестра, висококваліфікована, прийшла дитину повторно прокапати, щоб стан стабілізувати. Молодий організм на диво, слава Богу, поборов хворобу, стан покращився. Чоловік звернувся із заявами про халатне виконання службових обов'язків лікаря інфекційного відділення ОДЛ до поліції та прокуратури. Матеріали передані дільничним офіцерам поліції. За даним фактом проводиться перевірка, після проведення якої буде притягнуто винних до відповідальності чи буде прийнято відповідне рішення. Це не єдиний випадок захворювання на кір у Мукачеві. Проте батьки відмовляються говорити на камеру, бояться. Напруга серед батьків досягла апогею після смерті від кору 12-річного хлопчика із села Страбачово. Директор Центру громадського здоров'я України Володимир Курпіта на прес-конференції «Укрінформ» заявив, що не вбачають вини лікаря у смерті через кір 12-річного хлопчика із Закарпаття. Лікар правильно поставив діагноз – кір. На сьогодні медична документація щодо хвороби та летального випадку дитини вилучена Нацполіцією. Проводиться розслідування. Відомості про цю подію були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За ознаками частини 2 статті 140 Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. У цій справі проводяться перевірки, призначені експертизи, вилучена медична документація і поки що на цей момент проводяться перевірка, з'ясовуються всі обставини цієї події. Чому в місті Мукачеві така ситуація з кір'ю? Чому батьки замовчують цю ситуацію? Чому працівники санепідемстанції не вводять карантину в школах? Справді, кір – гостра інфекційна хвороба, яка супроводжується гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і висипом на шкірі. 1% корі – це є ускладнена кір, і з цих кожен десятий може померти, приблизно там один на тисячу захворівших може померти. Є статистика, і вона збувається і відбувається, тому що кір – це є вірусна інфекція, яка не має вірус, який в нас немає на нього специфічних противовірусних препаратів. І лікується вона просто симптоматично, і як вже складеться, так вже складеться. Тому я вважаю, що першим захистом від корі, це є те, що придумало людство і вже давним-давно, це є вакцинація. Згідно статистики, станом на 27 жовтня 2018 року зареєстровано 15 летальних випадків. З них 13 хворих не мали щеплень, а у двох інших мали лише одноразову вакцинацію. Варто нагадати, епідемія кору в країні тягнеться вже другий рік поспіль. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, в європейському регіоні продовжується спалах кору, який розпочався наприкінці 2016 року. З 52 країн, які знаходяться в європейському регіоні ВОЗ, у 43 реєструються випадки кору. На жаль, Україна в цьому сенсі стала сумнівним лідером і в поширенні захворюваності на кір, і ми маємо більше половини всіх випадків, які зареєстровані в європейському регіоні, зареєстровані в Україні. За 9 місяців 2018 року, порівняно з цим же періодом минулого року, показники захворюваності на кір зросли у 17 разів. Про це під час брифінгу повідомив голова Центру громадського здоров'я Володимир Курпіта. Станом на 26 жовтня на кір в Україні захворіли 35 233 людини. З них 21,5 тисяча – діти, а це 61%. Найвищі показники захворюваності зареєстровані в західних областях, зокрема у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій та Волинській областях.
Причиною цього є вкрай незадовільний стан охоплення вакцинацією в попередні роки. 65% хворих на кір не були щеплені. Лікарі запевняють, вакцин вистачає і варто подбати, щоб діти не потрапили у той 1% з летальними наслідками хвороби. Ще жодного випадку смерті або якогось серйозного ускладнення, яке привело до інвалідизації від вакцинації, я не зустрічала. Але смерті від корі я бачила, смерті від дифтерії я бачила, інвалідів від поліомієліту я бачила. Більше 3000 випадків корі в області за цей час. Значить, в Мукачеві там у нас більше сотні випадків. На тепер я хочу сказати точною такою ситуацією, цифрами я не володію, але на тепер захворюваність в Мукачеві якраз у нас зросла. Мукачево, Мукачевський район, причому це були села там Горунда, Страбічово, Лучки. Тепер вже перекинулося на другий берег річки, вже у нас є діти із Кленовця. Ну, тобто епідемія поширюється, і на фоні тої епідемії наші люди все одно не прививаються. Володимир Курпіта підняв ще одну проблему на рівні країни. Зафіксовано чимало випадків купівлі довідок про вакцинацію. Нагадаємо, підробка медичної документації – адміністративне порушення. І відповідальність лягає на керівника закладу. І до інших подій. Про нову дорогу до Сільверленда, майбутню вулицю Шептицького, ми вже розповідали. Попередньо йшлося про те, що її вартість становитиме 11 мільйонів. Тендер на її будівництво на майже 21 мільйон гривень оприлюднили нещодавно і очікує рішення. Тендер наразі на завершальній стадії, тож хто буде ймовірним переможцем, дивіться далі. У Мукачеві прокладатимуть нову дорогу, яка сполучить місто із трасою Київ-Чоп. Детальний план майбутньої вулиці Шептицького та схему організації дорожнього руху був готовий ще рік тому. 11 мільйонів з бюджету міста вже виділили. Завершуватися вулиця буде на кільцевій розв'язці, яка навпроти гіпермаркету «Епіцентр» та торгового центру «Сільверленд». Попри те, що в місті чимало неремонтованих доріг, які не в найкращому стані, в Мукачеві будуватимуть нову дорогу до Сільверленда. Принаймні так її називають в народі. На дорогу передбачалось біля 11 мільйонів гривень, і тоді я на сесії запропонував, щоб ці гроші спрямувати із бізнесу цієї дороги на реконструкцію ДЮСШ. Таку пропозицію дати, на жаль, не підтримали, і гроші були затверджені і залишили цією дорогою. Тобто гроші з початку року 11 мільйонів передбачені на будівництво цієї дороги. Наприклад, на моєму окрузі вулиця Берівська, 28. Вже 20 років люди ходять, ламають собі ноги. Ламають собі ноги, і кожного разу, кожного дня обиди питаються: Юра, чому наша дорога не робиться? Що їм маю відповісти? Що хтось хоче зробити дорогу до Сільверленду? Люди цього не розуміють. Міська влада виготовила проектно-кошторисну документацію згідно будівництва цієї дороги. І нещодавно на комісії містобудівної ради ця проектно-кошторисна документація була затверджена. Тобто, фактично, зараз залишається лише діло техніки, це оголошення тендеру, проведення торгів, визначення переможця і в подальшому вже виконання самих робіт. Тим часом на сайті Прозоро, де згідно закону мають оголошуватися всі державні закупівлі, оприлюднена інформація про те, що на будівництво дороги Андрея Шептицького оголошено тендер. Увага, на 20 мільйонів 848 тисяч 267 гривень. Замовник – управління міського господарства Мукачевської міської ради. Кінцевий термін подання пропозицій минув 28 жовтня. На протязі літа я не бачу, щоб була активна якась робота по проведенню капітальних поточних ремонтів наших вулиць. Не було. Але, на жаль, з'явилася така в кінці 17-го року, на початку 18-го, така тема, як будівництво вулиці Шептицького. Першочергово було закладено біля 11 мільйонів коштів на будівництво цієї дороги. Десь місяць тому з'явилася на сайті Прозоро тема піднята. Будівництво вулиці Шептицького до магазину «Сільверленд». Але, на жаль, було об'явлено тендер. І, на жаль, сума з 11 вийшла на 21. Тобто на 10 мільйонів сума збільшилася. Мова про кошти платників податків, які використовують на будівництво дороги, що вестиме до нового Сільверленду, який, нагадаємо, належить родині Мукачевського міського голови. Тож наразі вартість цього проекту зросла з 11 до майже 21 мільйона гривень. Іван Білащинець має сумнів щодо правомірності тендеру і пояснює чому.
Це відношення нашої влади до наших мешканців, не рахуючися ні з чим, ні з ким, не рахуючися навіть з фінансовою дисципліною, тому що тендер не може об'являти, якщо в бюджеті на ці цілі не передбачені кошти. Ви розумієте, як це робиться підкилимно? Це має бути все прозоро, якщо влада говорить, що ми працюємо прозоро, нехай працює прозоро. Це має бути все прозоро, люди повинні знати, люди повинні розуміти, для чого це і що дасть для людей завжди, що дасть для людей цей об'єкт. Наразі на сайті «Прозоро» йдеться про те, що тендер провели. Очікує рішення підприємство ТОВ «Технобудцентр». Конкурентом його виступило ДП «Екранбуд» ЗОВ «Екран». Що цікаво, обидва підприємства із Амаш області. ТОВ «Технобудцентр» зареєстровано в Тернопілі, а ДП «Екранбуд» ЗОВ «Екран» у Львівській області, місто Стрий. Якщо ж провести невелике дослідження, то можна побачити, що саме ці дві фірми конкурують за найбільші тендери по ремонту доріг у Мукачеві. І як не дивно, «Екранбуд» завжди поступається ТОВ «Технобудцентр». Тендер на реконструкцію вулиці Римського-Корсакова вартістю майже 5 мільйонів гривень. Капітальний ремонт вулиці Чендея вартістю більше 2 мільйонів 200 тисяч гривень. Так само виграла компанія ТОВ «Технобуд», яка, ймовірно, і будуватиме нову дорогу до Сільверленда. Принаймні, так її називають в народі. Ці два приклади – тендери 2018 року. Подібна ситуація була і в минулому. Отримавши відповідь на запит, який я надіслав міській раді, то на протязі 2017 року було проведено капітальних ремонтів і поточних на суму 28 мільйонів. 80% цих робіт проводили підприємства організації, які знаходяться не на території Закарпаття, не тільки що на Мукачеві, не території Закарпаття, тобто тернопільчани, Івано-Франківські і так далі. Мова, власне, про те, що якби участь у ремонтах доріг брали місцеві підрядники, це б дозволило і більш якісно контролювати їхню роботу. І що не менш важливо, податки залишалися б тут, на місці. А жителі міста та навколишніх сіл мали б роботу з конкурентною зарплатою. Втім, чи є зацікавленість у влади робити все насправді прозоро, чесно і відкрито та в інтересах простих громадян, ряд активістів та громадян піддають величезному сумніву. І, власне, у контексті захоплення владою міста імовірним створенням Мукачівської об'єднаної громади Іван Білащенець каже, жителям та керівникам сіл варто все-таки звернути увагу на реальні справи та обіцянки, принаймні на прикладі тієї ж дороги Шептицького, аби потім, повіривши гарним обіцянкам та перспективам, не залишитися ні з чим, у прямому сенсі слова. Адже навіть своєї влади, як такої, у своїх же селах жителі населених пунктів не мають. Ці обіцянки, які продовжуються з уст наших депутатів більшості, які обіцяють сьогодні до кінця своєї каденції зробити все можливе і неможливе для покращення нашого благоустрою, я думаю, це лишиться обіцянками. Я би хотів наголосити для тих сільських мешканців, які сьогодні дали згоду, а інших дуже красиво обробляють. Ви маєте порозуміти, обіцяти – це не робити. Вам теж обіцяють, що будуть і каналізації будуть, і дороги, але ви маєте це зважувати і брати, завжди вчитися на тих прикладах, які показує той чи інший чиновник, що він зробив, а не що він обіцяє. Земельна сесія, так назвали журналісти, друге пленарне засідання чергової 28-ї сесії Ужгородської міської ради, оскільки більшість питань порядку денного стосувалися землеустрою. Найбільш остро обговорювали депутати критичні зауваження до проєктів рішень про виділення земельних ділянок учасникам бойових дій у зоні АТО. До чого виходить? Ви прийшли з кого, когось, хто написав пізніше заяву, йому надаєте дозвіл. Хлопцям, які самостійно знайшли земельну ділянку і раніше написали, відмовляєте. Що за дурня? 80% земельних ділянок після дискусії все ж таки виділили ужгородцям, які захищали нашу країну, дискутували депутати і про долю парку Підзамковий. Хочу також спростувати, що це є парково-заповідна зона. Тому ніякої оренди або приватизації, або викупу таких земель бути не може. Йшло питання про управління цим парком, про можливість його утримувати, розміщувати там атракціони, прибирати, доглядати за цим парком. Також суперечка розгорілася і щодо забудови скверу на вулиці Загорській.
Депутати, хай пояснять, чому замість сквера і дерев і качелі має бути наливайка, де знову будуть споювати людей, дебоширити, хуліганити, а люди не будуть гуртожитком могти нормально жити і спати. Хочу спростувати всі ці закиди в засобах масової інформації стосовно роздачі земельних ділянок в районі аеропорта, там, в районі зелених зон там, і таке інше. Цього воно безпідзвою не має підстав, тому що ці заяви всі розглядаються в кінцевому випадку, вони є реалізовані в проєктах, рішеннях на сесії міської ради. І вже під час розгляду комісії майже по всіх цих питаннях, які звучали, знову ж таки, в засобах масової інформації, вони були комісією відхилені. А ми вже просто сьогодні підтримали рішення комісії сесійно і відхилили ці проекти рішення. Це і по зелених зонах, це і по цьому ж аеропорту, і по багатьох інших питаннях. Користуючись нагодою, міський голова Ужгорода спростував чутки, які ширяться в ЗМІ довкола земельних питань. В одному з коментарів було названо сьогодні там чорний вівторок, щось таке я вчора читав. Це також дурниця. Ну, було питання про зняття мораторію на виділення земельних ділянок. Знову ж таки, якщо заява така поступила, ми її повинні розглянути. Ми сьогодні розглянули, це рішення не підтримали, але у нас мораторія далі діє до моменту закінчення інвентаризації земель нашого міста. 30 жовтня в Закарпаття з робочим візитом відвідала делегація стратегічної групи радників прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з підтримки реформ. Наша зустріч організована за сприяння консульства Словаччини в Ужгороді. Успіху Словакії – це просто факт. Тому я дуже рад, що він здесь, і я думаю, що він скаже ще щось інтересного. Сьогодні, після Євромайдану, в перший раз украинской истории, когда делаются настоящие системные реформы в направлении работающей рыночной экономики. Достигнуто уже много, что касается стабилизации фискальной ситуации, что касается стабилизации валюты, что касается банковского сектора, который был вычищен. И это очень важно. У Украины есть потенциал для роста. Найголовніше для України зараз використовувати свій потенціал, наголосив Іван Міклош. До прикладу, 30 років тому Україна і Словаччина були на одному рівні, зараз ВВП країни сусідки у 8 разів більше. Відвідати налогову і таможенну службу і зробити більше реформ в цій області. Ми теж слідуємо в нашій групі стратегічних совєтників, ми слідуємо теж опит інших країн, як це зробити. Нарощувати інвестиції в Україні можливо лише за умови продовження реформування верховенства права, приватизації, земельної реформи, демонополізації енергоринку та продовження співпраці з Європейським Союзом. Про розвиток місцевих територій говоримо у наступному сюжеті. В Хуському Вишкові ведуть роботи на соціальних об'єктах. Капітально відремонтувати дах на одному з тамтешніх дошкільних навчальних закладів таки вдалося. Замінили також вікна та частково двері. Найближчим часом обіцяють змінити всі двері та оновити фасад будівлі з утепленням. Школа, яка теж потребує негайної заміни вікон та вхідних дверей, наразі має всі шанси оновитися, тож про те, за які кошти вдається здійснювати реконструкцію, дивіться далі. Наразі чимало об'єктів відновлюють та ремонтують за рахунок коштів субвенцій з державної казни місцевим бюджетам. Так і Хуська Вишкова змінюється на очах. Власне, один з тамтешніх ДНЗ, який знаходиться у пристосованому приміщенні, теж оновлюють. Це був ще колгоспна контора. Він у 73-му році був переданий під дитячий садок. І на той час, ще у Вишкові працював ртутний комбінат, за його кошти було зроблено капітальний ремонт цієї колгоспної контори під дитячий садок. І від того часу, як такого капітального ремонту у нас не було. Дошкільний навчальний заклад почав функціонувати ще у 1975 році і мав тоді 8 дитячих груп. Нині їх така сама кількість, у яких виховують майже 200 дітлахів. Аби забезпечити їм якісні умови, найперше, що потрібно було зробити – відремонтувати дах. Вже на протязі останніх 10 років я займалася цим питанням, бо виникли відповідні проблеми. Дах вже своє відслужив. Час від часу треба було робити поточні ремонти. Значить, у нас це приміщення, де зараз ми знаходимося, взагалі завалювалася ця перегородка. І в 2011 році це було перше, коли ми зробили ремонт цього приміщення. Так, у 2011-му, а згодом 2016-му за кошти селищної ради вдалося здійснити поточний ремонт покрівлі і відновити приміщення другого поверху. Однак потреба у капітальному ремонті даху залишалася, адже поточні ремонти ситуацію не рятували. Районний депутат Канюка Іван Васильович, який підняв це питання в районі, і депутатська
група радикальної партії вирішила нам у цьому питанні допомогти. І у серпні місяці цього року було зроблено дах, а на початку вересня вікна на першому поверсі. Безпосередньо ми звернулися до лідера радикальної фракції Олега Ляшка. Наші звернення були виділені певні кошти, це близько 1,5 мільйона гривень, які передбачають на заміну покрівлі даху, утеплення і частково заміну вікон та дверей. Вартість проєкту 1,480,000 орієнтовно. Ці гроші, частина вже використана, це 426,000. Інша частина буде, наскільки я маю інформацію, до кінця року освоєна. Довгоочікуваний ремонт відбувся завдяки підтримці радикальної партії Олега Ляшка. Так, наразі за кошт держави вже повністю замінили дах та вікна. Ще до кінця року ДНЗ замінять усі двері та оновлять фасад будівлі з утепленням. Таким чином, відповідний температурний режим у приміщеннях зберігатиметься. У Вишківській ЗОШ 1-3 ступенів номер 1 така ж сама проблема, та її вже вирішують. Тут, аби зберегти тепло у шкільних приміщеннях, передусім необхідно замінити усі вікна та двері. Років 10 тому частково їх замінили, тому із 300 вікон підлягають заміні більше сотні. Ця потреба в заміні вікон і збереження тепла в школі, вона виникла вже давно. Велика втрата тепла проходить якраз через ці старі вікна і двері, так як вони вже себе, так скажімо, вижили, вони є в такому стані, що їх вже не можна вважати, що вони утримують тепло. Тому є дуже нагальна потреба заміни цих вікон і встановлені енергозберігаючих вікон. Школа немала, входів і відповідно виходів тут кілька, а власне потреба заміни усіх дверей. У найгіршому стані в плані теплозбереження, теплосанації – це школа номер 1. Це ЗОШ 1-3 ступенів. Це 860 маленьких мешканців Вишкова, які регулярно щорічно мерзнуть у цій школі. Тому є така хороша перспектива заміни вікон у цій школі. Це близько 120 штук. І дуже надіємося, що до кінця року ці роботи будуть виконані. За десятиліття тут нічого взагалі не робилося по заміні вікон, є велика втрата енергоносіїв. От в нас, як в нашої фракції Радикальної партії Олега Ляшка в Куйській районній раді, після звернення Вишківського сільського голови Ярослава Івановича, у нас була ідея зробити проєкт для заміни вікон та дверей. Відповідно, ми звернулися до фракції Радикальної партії, особливо до лідера Радикальної партії Олега Ляшка, щоб він посприяв у виділенні певних коштів, щоб реалізувати цей проєкт. Шанси у школи на реалізацію проєкту великі. Представники місцевого самоврядування Гуського району кажуть, проєкт внесений постанову Кабміну по соціально-економічному розвитку, після чого з державного бюджету виділять необхідні кошти. Приблизна вартість цього проєкту близько 1,5 мільйона гривень. Це, щоб так розуміти, це ми замінимо всі вікна, які не замінені до цього часу. Тобто це близько 120-130 одиниць конструкцій, які зможуть зробити школу теплішим. Відповідно, і діти будуть навчатися в більш комфортніших умовах. До слова, раніше взимку в шкільних приміщеннях температура падала до 13 градусів при нормі 18-20. Після впровадження проєкту тут збираються реконструювати шкільну котельню та систему опалення в цілому. Котельні покрівля є односкатною. І вона є затікає і псуються стіни, замикають і псуються стіни, тому є потреба в покрівлі. Само собою, що сама система опалювання в школі, вона є в 79-му році і вона капітально ще не ремонтувалася. Частинами вона проходила певні етапи такого ремонту, поточного ремонту, заміни окремих ділянок труб. Наразі є потреба і у заміні батарей та труб, яким вже майже 40 років. Щодо теплотраси та котлів, то вони відносно нові і заміни не потребують. Отож, аби зима для тутешніх школярів була теплою, ще треба багато над чим працювати. Та місцеві переконані, завдяки такій підтримці усі проблеми вдасться вирішити. Ремонт садочку, спорудження спортзалу, освітлення вулиць, благоустрій населених пунктів. Чимало соціальних об'єктів вдалося відремонтувати цього року за кошти і субвенції на соціально-економічний розвиток населених пунктів Рахівщини, яку район отримав за підтримки народного депутата України Василя Петьовки, обраного від цього округу. Які саме проекти реалізували, Ірина Ковальчук розкаже.
Більше сотні дітлахів будуть виховуватися у капітально відремонтованому садочку «Веселка» у місті Рахів. Підрядні роботи на завершальному етапі. Залишилося облаштувати мансарду. Одну переселяємо, буде воно взагалі 4 групи. 3 буде відкриття 3 груп. На 54 дитини буде тут приміщення. 2 групи ми будемо мати на першому поверсі. Як ви бачите, в цьому крилі одна група і в другу. І на другому поверсі 2 групи і фізичний зал у нас, і столова. Садочок, який облаштували у 1954 році у приміщенні колишніх військових казарм, збудованих за часів Австро-Угорщини, у 1991 році законсервували, бо був аварійним. Десь була двоповерхова, воно завалилося повністю, і тепер її йде відбудова, реконструкція і добудова другого поверху, тому що другий поверх у нас був дерев'яний, а перший поверх, ви бачите, він кам'яний, він устояв, а другий поверх у нас повністю завалився, то було ще покрито черепицею це приміщення, таке старе, і от вона тепер реконструкція і добудова другого поверху. Завдяки капітальному відновленню та реконструкції мансардного поверху садочок отримав друге життя. Ремонтні роботи, які стартували у 2016 році, провели за кошти субвенції на соціально-економічний розвиток населених пунктів Рахівщини, які отримали за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. У 2016 році ми отримали субвенцію з державного бюджету завдяки ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. У 2016 році ми отримали 2,8 мільйона гривень, зробили повністю реконструкцію. Провели ремонтні роботи першого поверху. Цього року ми отримали 1,074 мільйона гривень державної субвенції. Плануємо закінчити другий поверх і вже цього року діточки будуть в новому приміщенні. На внутрішні роботи з міського бюджету у 2017 році виділили майже 1 мільйон гривень, а у планах на наступний рік – облаштування подвір'я садочку. А от чи добудують спортивний зал у школі села Ділове – питання номер один як для учнів, так і для педколективу. Ось ці дерев'яні балки – це основа майбутнього спортивного залу Діловецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Поки сприятлива погода, майже півсотні учнів займаються фізкультурою на подвір'ї або ж у пристосованій кімнаті. На гарбку. Не дуже добре хотіла собі спортзал. Би не ходити туди, коли сніг, дощ. Його довго не було, та хочеться щось нового. Займатися спортом, бо ми завжди на дворі займаємося, та аби там було нам май тепло. Може би були якісь гуртки спеціальні такі. Вчителі фізкультури кажуть, важко у таких умовах працювати, але намагаються йти за програмою. Стараємося проводити уроки фізкультури, приближаємося до тем наших. Але в зв'язку з тим, що практично у нас умов немає таких, щоб раціонально використовувати уроки фізкультури. Ну, але самі можете зрозуміти, що як там можеш провести раціональну фізкультуру. Є потреба у цьому, у спортивному залі, але як бачите, що спортивний зал вже 8 років у нас що будується, тепер взялися за будівництво. В принципі, знову стала вся оця робота, як бачите, тут все покрили від дождя, від усього. Майстри поїхали геть, нема фінансування. Приміщення школи зведене ще за часів Австро-Угорщини, пристосовано до навчання у 1953 році. Згодом добудоване, а спортзал облаштували з колишньої конюшні на цьому місці, де зараз ведеться будівництво нового. Проте 10 років тому старий спортзал розібрали, бо визнали його аварійним. У 2012 році питання реконструкції вирішилося і почали його зводити по-новому. Але в такому вигляді, як ви зараз його бачите, він почав відновлювати свою реконструкцію, бо в 2012-му розпочав і закінчив з цього року, із вересня місяця. Завдяки Василю Васильовичу Петьовці, який посприяв нам в тому, щоб Діловецька школа отримала субвенцію у розмірі 1 мільйона гривень. Субвенційні кошти, які надійшли за сприяння народного депутата Василя Петьовки у вересні, вже освоєні настільки, скільки ми зараз бачимо, оскільки підрядник припинив роботи за браком коштів, бо 2,5 мільйони гривень, виділені ще у липні 2018 року з Фонду регіонального розвитку, досі не надійшли. Підрядник далі виконувати роботи не може, бо гроші фактично закінчилися, і вже фактично держава йому боргує 400 тисяч на сьогоднішній день. А ці кошти, які ще мали бути 2 мільйони 500, не надійшли. Цей матеріал, який зараз ви тут бачите, значить, я думаю, що якщо він постоїть на дождю, на снігу цілу зиму, значить, він практично розвалиться. Чому? Тому що він клеєний, він дуже дорогий матеріал, він клеєний. І якщо навіть вже прийдуть весною це робити,
і не вкриють його в даний момент. Тепер буквально через там пару тижнів, доки ще не буде зими. Тоді він вже буде в аварійному стані. Як учні, так і педколектив школи сподіваються вкотре на підтримку народного депутата, який вже направив відповідний депутатський запит до прем'єра Гройсмана. У запиті йдеться про необхідність якнайшвидшого вирішення питання фінансування, адже у разі припинення робіт існує загроза того, що все, що було зроблено до цього часу, через відсутність фінансування пошкодиться негодою у осінньо-зимовий період. А от проект освітлення вулиці села Ростоки реалізувати вдалося. Не було його взагалі. Темно було. Не було видно. Зробили те гарно тепер. 3 місяці десь назад. Гарно, дуже так, як удень іде. Енергозберігаючі лампочки поклали. І гарно, і світить, і діткам нормально, і нам нормально. Енергоефективні лампи встановили на 21 опорі вздовж дороги села Ростоки за субвенційні кошти, а це понад 183 тисячі гривень. Ще 5 вулиць освітлять у Великому Бичкові до кінця цього року. Ці дві перпендикулярні вулиці, Польова та Архітектурна, у селищі – одні з наймолодших. Свого часу електроопори тут встановили, аби провести зв'язок. Проте до освітлення справа так і не дійшла. Вечором то й немає у нас освітлення. Ну, то так труд, два день, і дорога не запінена, і дорога така, болоття таке, помішало би. У нас дуже багато вулиць молодих, і молодих, і діточок маленьких. Так що я з своєю донечкою виходжу на центральну дорогу зранку, відправляю до школи, бо інакше. Їдемо з роботи, іноді пішком йдемо. Просили, писали заяву, обіщали, але толку. І нарешті тутешні, як то кажуть, дочекалися. Проекти освітлення цих двох і ще 3 вулиць – Новоселицької, Василя Кузьмика та Селянської – вже виготовлені. З підрядниками підписані договори, навіть електроопори та інші матеріали закуплені і чекають на складі старту підрядних робіт. Варто додати, світильники встановлять енергоощадні, аби економити кошти на електроенергії. Ну, зараз в нас виходить, якщо ми на рік витрачаємо коштів на вуличне освітлення біля 600 тисяч, то, думаю, в 500 ми повинні вкластися за рік. І новітні технології дадуть можливість селищній раді зекономити на оплаті за електроенергію, використану вуличним освітленням, що в свою чергу призведе до економії бюджетних коштів на місці і дасть можливість реалізувати їх в якомусь іншому напрямку. За рахунок коштів державного субвенції з державного бюджету, які були виділені цьогоріч, в сумі 435 тисяч, майже 435 тисяч гривень. І за рахунок коштів співфінансування селищної ради 10% від цього. Реалізують проєкт до кінця листопада. І вже незабаром жителі 5 вулиць селища матимуть енергоощадне освітлення. Фінансуються роботи на Рахівщині за державні субвенційні кошти, які надійшли за підтримки народного депутата від цього округу Василя Петьовки. Також один проєкт по Верхньоводянській школі – це реконструкція туалетів. По Ясеня також профінансовано 2 проєкти – це будівництво тротуарів однієї з вулиць, а також площа перед музеєм. У тому році розпорядженням Кабінету міністрів в червні місяці було виділено кошти на Рахівщину. Ці кошти ми отримали за сприяння народного депутата України Петьовки Василя Васильовича. Це по квоті народного депутата. Отримали ми 3,5 мільйони гривень в першому півріччі. За клопотанням місцевих жителів про вирішення найнагальніших проблем очікують ще одне розпорядження загалом на суму 2 мільйони гривень, аби встигнути їх освоїти ще до кінця цього року. За субвенційні кошти цього року вдалося відремонтувати ще кілька соціальних об'єктів Рахівщини. Продовжують відновлювати автошляхи і на Тячівщині, які не ремонтували кілька десятків років, тож приділяють увагу і соціальним об'єктам. Більше про те, що вже вдалося зробити та як саме, Світлана Комлєва розкаже. Якісне покриття, відповідна розмітка. Про таку дорогу жителі Лазів колись могли лише мріяти, та торік їх мрія здійснилась. 11 кілометрів відновленого автошляху вдалося побудувати після створення Тячівської ОТГ до села Лази. Цього року залишилось відновити 2,5 кілометри до села Округла. Тепер, ніж стелити асфальт, захищають дорогу від підтоплень. Зараз тут розчищають місцевий потік та відводять русло. Лише після цього почнуть ремонт автошляху. А на самій дорозі купають канави для прокладання труб, щоб відвести з дороги воду. Ті труби будемо ставити сюди, щоб вода стікала, не підмивала асфальт. Води всі стікають з гір, і щоб вони не текли на дорогу, кувети коплено. І щоб вода стікала по куветах і в труби, і в річку.
За словами місцевої влади, дорогу тут не ремонтували кілька десятків років. Навіть перевізники не хотіли брати участь у конкурсі маршрутних перевезень до села Округла. Якщо цю дорогу останній раз ремонтували більше 40 років тому назад, ви можете уявити, в якому вона була стані. І от тепер буквально за 15-20 хвилин люди з Округлею будуть доїжджати до міста Тячева. Це набагато скоротить і їхній час, і також немаловажно, що ремонт техніки своїх самих легкових машин, автобусів, які довозять людей. Стартували роботи з відновлення автошляху протяжністю 13,5 кілометри приблизно через рік після створення Тячівської ОТГ, після того, як вдалося знайти джерела фінансування. Це, по-перше, Київ. Київ, ну і співфінансування міського бюджету. 7 з лишнім мільйонів. Дуже багато, ви бачите, допоміжних робити не безпосередньо асфальт, але ви бачите, і мостики треба робити, і потрібно труби перекладати, і стік води забезпечувати. Відновлюють автошляхи і в інших населених пунктах громади. Так у Тячеві заасфальтували дороги на вулицях Закарпатській, Народній, Стефаника та інших. Дві дороги заасфальтували і в Руському полі. Та відновлені шляхи – не єдині позитивні зміни, про які розповіли в Тячівській ОТГ, підбиваючи підсумки соціально-економічного розвитку громади за рік. Також на прес-конференції, організованій Закарпатським центром розвитку місцевого самоврядування за підтримки програми «Юліт з Європою», керівники громади розповіли про відновлення та утеплення об'єктів соціальної сфери. Так, за літні канікули в Тячівській школі номер 2 провели повну теплосанацію приміщень та замінили систему опалення. В цьому році нам вдалося дуже багато зробити за допомогою Тячівської міської ради, громади в цілому. Теплосанація нашого навчального закладу повністю замінено батареї. Повністю. Багато що зроблено для учнів перших класів. Влаштовано їм приміщення, окреме приміщення, де можливість є і займатися, відпочивати. Тячівська міськрада замовила для кожного з перших класів меблі. Усі роботи виконали під час літніх канікул, щоб сходом не переривати навчальний процес. Фасад школи не просто утеплили, а зробили його більш яскравим. Ми провели термосанацію школи. Це гроші, які виділили Міністерством розвитку інфраструктури. На це було 1 900 000 плюс 10% співфінансування нашого бюджету. А ми свого боку ще то, що ми виділили, ми ще на поточний ремонт виділили 200 000, де провели заміну полів, побілку у класах, заміну електрики і так далі. Так само теплим і затишним став Тячівський заклад дошкільної освіти номер 1. Окрім того, у селі Лази завершили ремонт адмінприміщення колишньої сільради та внутрішній ремонт ДНЗ. Похизуватись Тячівська громада може і активною співпрацею з іншими країнами та участю в програмах міжнародного співробітництва. На сьогодні місто Тячів має 11 міст-побратимів, переважна кількість 6 – це в Угорщині, серед яких 4 міста, одне містечко і один район столиці Угорщини – Будапешт. По одному місту, побратиму, ми маємо, відповідно, у Словакії, маємо в Польщі, маємо в Чехії, маємо в Румунії і одне місто побратим на території України під Києвом – це місто Буча. Партнери за кордону не лише підтримують та діляться своїм досвідом, а й допомагають фінансово. Так, одне з міст побратимів – це місто Вац – надало громаді місту і, відповідно, ми маємо можливість використати для в інтересах громади 4 швидкі допомоги. Це ж саме місто Вац надало пожежну машину. Чеське місто Яблунков надало рятувальне обладнання для нашої пожежної охорони також. Інші міста-побратими, якщо угорські, там Язберень, Нотькало, про яке згадувалося, Балмазовараш, Угорщина, надавали, відповідно, фінансову допомогу для сімей і родин учасників АТО. Ще один автомобіль швидкої від партнерів з Чехії чекають днями в Тячівській лікарні. Вона вже на кордоні і чекає розмитнення. Цього року є ще один автомобіль, який також отримано. Він знаходиться на митниці, проходить процедура розмитнення. Я думаю, на протязі тут пару тижнів буде цей автомобіль на території лікарні, який буде виконувати свою функцію. Якщо подивитися на ці автомобілі, які тут є, декілька автомобілів – це більше 20 років їх ізнос. Так що потребують постійного ремонту, значить, фінансових затрат, так що хотілося на сьогодні, щоб лікарня мала вже і нові автомобілі для обслуговування закладу. А от тячівські рятувальники вже можуть користуватись пожежним авто, які також подарували іноземні партнери. В резерві вона прекрасна машина. Іде, у неї на даний момент іде резерв води 6 тонн,
Ну, насос тут йде 60 літрів у секунду. Насчет резервної машини дуже хороша. Окрім того, рятувальники отримали і спеціальне обладнання, необхідне при їх роботі. Зокрема, таку незамінну річ, як гідроножиці. Він заміняє, ну, в принципі, тут не працює, тут може працювати одна людина. Ти підключаєш, заводиш машину, мотор, і після того працюєш лише цим відділенням, і ти розбираєш машину в считані секунди. Це для життя людини багато значить. Також пожежники демонструють новий захисний одяг та взуття. Це чехи нам теж подарили. Іменно вони одіваються так. В принципі, тут я два забрала. Одно це від вогня, а друге забрало від болгаркою працюєш. Коли працюєш болгаркою, щоб іскри в очі не йшли. Це штани, бойовий одяг. І курточка. Це венгри нам видали були. Поки що відкритим залишається питання будівництва сміттєпереробного заводу на території ОТГ. Однак певні напрацювання в цьому напрямку вже є. Так, нещодавно місцеві фахівці отримали досвід від словенських колег, що займаються сміттєпереробкою. Тож планів в Тячівській ОТГ на майбутній рік вистачає. Та тут переконані, з реалізацією також проблем не буде. Ну і на сам кінець про насправді історичну подію, принаймні яку вже так встигли назвати, матч десятиліття між ФК «Минай» та «Динамо Київ», ті, кому небайдужий закарпатський футбол. Про прем'єр-лігівські амбіції ФК «Минай» та зіркових динамівців у маленькому селі на Ужгородщині Світлана Бабуська продовжить. Футбольний клуб «Минай» приймає найбільш титулованого суперника України. Гра обіцяє бути нелегкою, але, на мою думку, і на наше, задля нашого бажання вона має бути видовищною. Тільки такої ми і чекаємо. Сьогодні на Минай-арені відбудеться масштабна подія. ФК «Минай» змагатиметься із київським «Динамо» за можливість потрапити до 1/4 Кубка України, що для закарпатського футболу стало б історичною подією. Адже отаж навколо матчу не спадає від жеребкування до самого початку гри. Закарпатській команді дістався у суперники грант вітчизняного футболу, що викликало жвавий інтерес не тільки у досвідчених вболівальників, а й тих, хто до сьогодні футбольні матчі дивився хіба що по телевізору. Закарпатці, які цього дня історичний матч споглядають з трибун, кажуть, це не просто 1/8 Кубку України, це повернення у наш край великого футболу. Закарпаття завжди давало гарних спортсменів. Я думаю, що наші молоді гравці повинні сьогодні показатися і дати бій знаменитій київській команді, яку колись Закарпаття завжди усилювало, підсилювало. І хай дивляться, хай учаться, як в Закарпатті грають в футбол. Велике спасибі насамперед ФК «Минаю», що зробив для Закарпаття сьогодні таке футбольне свято. Тому що ми приїхали з Виноградова. Фан-сектор Виноградова прийшов підтримати, допомогти фан-сектору «Минаю», повболівати за них. Насамперед, ми бажаємо однозначно сьогодні виграш для ФК «Минаю», тому що це свято не лише для них, а для всього Закарпаття. Виявляється, приїзд грандів українського футболу викликав настільки велику увагу закарпатських вболівальників, що дістати квиток на кубковий поєдинок було неможливо вже наступного дня після оголошення продажу. Бажаючих підтримати свою команду виявилося набагато більше, аніж вміщають трибуни Минай-арени. Тож їх довелося розширювати. Взагалі для Закарпаття це дуже велика подія, це історична подія, свято футболу, можна так сказати. Тому що, ну, в останні десь 3 роки тому, напевно, «Динамо» приїжджало, коли ще Говерла була, але вигравали у «Динамо» 8 років тому, в 2010-му. От, квитки розкупили буквально за 4 години після оголошення про те, як було, власне, що є вони в наявності. Стартом гри в повітрі гостро відчувався дух суперництва не тільки серед гравців, а й їх вболівальників. І хоч Хацкевич не виставив своїх основних гравців, з перших хвилин динамівці почали доводити свою перевагу. Кияни заволоділи м'ячем та запропонували свій темп гри. Проте минайці не злякалися іменитого суперника і гідно зустріли опонента. Перші хвилини агресивно грали у відборі, чого не очікували динамівці. І їм вдалося реалізувати план на початок гри – забити швидкий гол.
Ну, ми дуже раді, що Минай виграє. Чесно кажучи, велика різниця в класі між київським «Динамо» і Минай, яка виступає в другій лізі, то тільки перший рік. Ну, це тільки честь робить, і тому ми дуже раді. Чесно кажучи, нас переповнюють емоції, бо це настільки видовищно. Ми дуже раді, що наша команда забила в першому таймі один гол. Ми надіємося, що вони надалі або протримаються, або заб'ють іще не один гол. Ми дуже раді, наші хлопці молодці, а ми вболіваємо за них і надіємося на наші майбутні перемоги. Що наша команда грає дійсно в хороший футбол. Не дивлячись на суперника, хлопці грають і показують клас. Це дуже приємно дивитись і дійсно та кількість вболівальників, яка сьогодні прийшла, не пожалкувала. Будемо надіятися, що другий тайм не буде гірший, ми сьогодні переможемо. Господарі поля таки змусили похвилюватися фанів київського «Гранду». Більшість з них навіть не приховували свого розчарування. Хочемо зміни рішучі, щоб керівництво якось прийняло, не знаю, але така ігра нас просто пугає дуже. Ну, я думаю, 1-1 і по пенальті ми пройдемо далі. Ми приїхали з Києва і ми підтримуємо нашу команду і поліваємо. Дуже важлива підтримка, футболісти відчувають нашу підтримку. На превеликий жаль закарпатського «Минаю» такий же рахунок не залишився після другого тайму. У перерві Хацкевич замінив Дуелунда та Буено. Замість них вийшли Буяльський та Гармаш. І ці досвідчені півзахисники зробили те, що від них вимагалося. Вони відразу збільшили темп гри, за яким не завжди встигали минайці. Спочатку віце-чемпіон світу хорват Піваріч підключився до атаки і прострілив з лівого флангу в штрафну. Дашопаренко встиг прийняти м'яч та відправити в дальній кут. 1-1. За три хвилини вже Буяльський пасом допоміг молодому 10-му номеру «Динамо», і той повторив свій трюк. Прийняв, пробив і гол. А добив «Минай» гол Гармаша ще через 5 хвилин. Тож другий тайм завершився з результатом 1-3. Самі гравці кажуть, після такого удару було важко відійти. За 8 хвилин «Динамо» повністю перевернуло весь матч. Минайці намагалися повернути свою гру, але це було вкрай важко. Давно сюди не заїжджали такі команди, як «Динамо Київ». Це я рахую для такої молодої команди, яка з 2015 року, це вже великий успіх. Бачите, треба десь на бажанні трошки перший тайм, поки сили були, сражалися як могли. Ну, але «Динамо» є «Динамо», який би склад не виходив. Це бренд, це команда найвищого рівня, я вважаю, не тільки в Україні. Було приємно грати в такій атмосфері для хлопців, які тільки починають свій футбольний шлях. Для них вдвоє було приємно. Ми почали чудову гру, повели в рахунку, і, на мою думку, ми перший тайм був під нашим контролем. Ми не дали «Динамо» нічого створити, другий тайм не було концентрації, і ми програли матч. Головний тренер «Минаю» розповів, новину про майбутнього візаві одного із лідерів української прем'єр-ліги сприйняли спокійно та готові були боротися за вихід у наступний етап. Попри це, добре усвідомлювали, що «Динамо» – це бренд, тож легкою гра не буде. Для нашої команди це великий досвід і було цікаво футболістам, які багато не грали навіть во второй лігі, зіграти з таким грандом, як «Динамо Київ». Это для них очень большой опыт, и я думаю, это будет толчок к дальнейшим нашим успехам. «Динамо» поменяло игроков, чуть увеличили скоростя, и концентрации не хватило нашим футболистам в отдельных моментах. И этих моментов хватило, чтобы «Динамо» нас наказало, а потом уже играли по результату. Фанати ж у свою чергу заявляють, не засмучені, адже це була гідна гра і гідна поразка. Казкова історія участі «Минаю» у своєму дебютному Кубку України завершилася гарно. Закарпатська команда програла одній з кращих команд України у запеклій боротьбі, чим змусила всю футбольну Україну говорити про себе із повагою. Тож будьте здорові, прагніть перемог та не розчаровуйтесь. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Рослу. Слідкуйте за випусками новин на М-студіо, шукайте нас в мережах кабельних операторів та цифрового мовлення. На сайті М-студіо.UA та в соцмережах. Побачимось!